Життя в лісі – це дерева, чагарники, трави. Це птахи, ссавці, плазуни. Ще більше безхребетних. Комахи літають, повзають, стрибають. А під опалим листям та корою дерев, що впали, дивовижний та таємничий, повний загадок, але, звичайно, майже непомітний світ багатоніжок. Багатоніжки – найбільша після комах група тварин. Налічує до 100 тисяч видів. Вони відомі ще з верхнього силуру. Знайдені тогочасні викопні багатоніжки досягали величезних розмірів. І, мабуть, з того часу вони пронесли свою надзвичайну стійкість до радіації. Адже дорослі особи не виживають після опромінення о 100 тисяч рентген. Стійкі вони і до отрут. А деякі і самі для захисту виробляють отруту з синільною кислотою. Багатоніжки зустрічаються в усьому світі, крім Арктики та Антарктики. Та ще немає їх у пустелях, адже багатоніжки досить вибагливі до температури та вологості. Найкращі умови для них, звичайно, у тропіках. Там їх найбільше і найрізноманітніших. Та деякі види геофілід і кістянок живуть навіть у тундрі. Але, незважаючи на всю різноманітність, їх мало хто бачить. І навіть багато видів багатоніжок, що живуть у наших лісах, мають лише латинські назви. Багатоніжки – збірна група з 4 класів. Пауроподи, симфіли, диплоподи або двопарноногі багатоніжки та хілоподи або губоногі. Пауроподи і симфіли дуже дрібні, розміри їх не перевищують кількох міліметрів, потайні, майже не вивчені, адже їх дуже складно спостерігати. І тому далі ми спостерігатимемо за двопарноногими і губоногими багатоніжками. Чим живляться багатоніжки? Серед них є і сапрофаги, і хижаки. Переважно сапрофаги – клас диплопода, двопарноногі багатоніжки. Як і дощові черви, вони – первинні переробники відмерлої рослинної маси. Ґрунтоутворювачі, що збільшують відсоток гумусу, а отже і родючість ґрунту. Серед них є мешканці і лісу, і відкритих просторів. Лісові диплоподи живляться листяним опадом, як ківсяки або броненосець Гломеріс гексастіха чи Гломеріс конекса. Або відмерлою деревиною, як Циліндроїлюс борзеландікус. На відкритих місцях, там, де багато відмерлих коренів трав, частіше зустрічається сірий ківсяк Розіулюс кеслері. Двопарноногі багатоніжки єдині з усіх тварин світу мають незвичайну здатність. Із дорослих у несприятливих умовах перетворюватися під час линяння на статево незрілих, так би мовити, підлітків. Та ще й цим самим у 1,5-2 рази продовжувати тривалість свого життя. Це явище отримало назву періодоморфозу. Найкраще воно вивчене у ківсяка Оматоїулюс сабульозус. Та це не єдина особливість диплопод. Дивіться, як відступають мурахи, що мали необережність напасти на ківсяка. Взагалі, отрута – винахід не тільки багатоніжок. Ось, наприклад, ця красуня кримська жужелиця вистрілює отрутою нападника. Але використовувати у якості хімічної зброї синільну кислоту – та ще й виживати у середовищі, отруєному нею? Це, безумовно, властиве лише диплоподам, та ще й у деякій мірі їх родичам з класу хілопода. Хоча, по правді сказати, не всі багатоніжки користуються такою екстремальною зброєю. Є такі, що виділяють хінони, фенольні сполуки та інші речовини. Отруту виробляють спеціальні залози, що є на кожному сегменті. І на боках наляканої багатоніжки можна побачити її краплинки. Деякі великі тропічні багатоніжки настільки отруйні, що їх отрутою обробляють стріли, а інші здатні й самі стріляти отрутою на відстань до 75 см. Це відбувається тільки при небезпеці, бо поповнення запасів хімічної зброї – тривалий процес.
Наші диплоподи, хоч і виробляють синільну кислоту, цілком безпечні, лише мають неприємний запах. Тому, незважаючи на отруйність, вони стають таки здобиччю інших тварин. Наприклад, у роки великої чисельності вони становлять до 2/3 раціону шпаків. А то й до щелеп своїх хижих родичів класу хілопода потрапляють. Хілоподи або губоногі багатоніжки живуть у тих же умовах, там же, де й диплоподи, але відрізняються за способом живлення. Вони – хижаки. Всі багатоніжки пересуваються завдяки добре скоординованому руху ніжок. Скорочення м'язів хвилеподібно перебігають від передніх до задніх ніжок. І тому при швидкому переміщенні окремої ніжки загальний рух всіх ніг виглядає хвилеподібним. Двопарноногі багатоніжки зі своєю великою кількістю ніжок, але тяжкими кальцинованими покривами, пересуваються відносно повільно. А от губоногі з їх більш довгими і сильними, і менш численними ніжками і легким хітиновим покривом пересуваються набагато швидше. Ця швидкість руху необхідна для полювання. Побачити полювання багатоніжок у природі надзвичайно складно. Адже це мисливці здебільшого нічні і підземні. А наша увага лише налякає цих тварин. Але спостерігати його ми все-таки зможемо. У лабораторних умовах. Це кістянка звичайна, Літобіус форфікатус. Зараз вона полює на муху. Взагалі, улюблена їжа – комахи з м'якими хітиновими покривами, їх личинки та лялечки, черви, молюски, павуки. За них у екстремальних умовах, наприклад, у лабораторії, можуть виникати сутички. І навіть свої ж родичі. А як міцно кістянка тримає здобич, тут її бультер'єр позаздрить. Безумовно, найвідоміші з хілопод та й взагалі з багатоніжок – сколопендри. Тропічні сколопендри досить отруйні, причому самиці отруйніші за самців. У латиноамериканській пісенці так і співають: «Самець сколопендри погано, самиця сколопендри гірше, ніж погано». Щоб побачити наших сколопендр, відправляємося до Криму. Живуть вони переважно у затінених місцях, ховаються під камінням. Побачити їх в природі не завжди вдається. Але, здається, нам пощастило. Це молода сколопендра. А це доросла. Інколи вони заповзають і до будинків. Наші сколопендри менш отруйні, ніж тропічні, проте їх укус спричиняє сильний біль і підвищення температури до 40 градусів. І навіть якщо перелякана сколопендра пробіжить по тілу людини, там залишаються сліди, сильне подразнення шкіри, оскільки канали отруйних залоз сколопендри закінчуються на кінчиках кожного кігтика. Бачите, ось на банці краплинки отрути. А от спокійна, неналякана сколопендра ніяких слідів не залишає. Немає сенсу постійно виділяти дорогоцінну отруту. І все ж сколопендри – дуже симпатичні істоти. Дехто їх навіть тримає вдома у тераріумі.